Майже 4,5 тисячі домогосподарств регіону мають сонячні електростанції. І це найбільше в Україні. Найкращий час для їх встановлення – весна, кажуть фахівці. У першому кварталі 2021 року сонячні електростанції облаштували майже 2 тисячі родин регіону. Частину енергії використовують для власних потреб, іншу продають в національну мережу. Найбільше заробити можуть навесні та влітку, коли більше сонячних днів. Чому відновлювальна енергетика набуває популярності та яка користь від домашніх сонячних панелей, наші кореспонденти з'ясовували. У 2019 році Олег Солоб встановив на своїй присадибній ділянці дві сонячні електростанції потужністю 30 та 50 кВт. Панелі генерують енергію, а під ними дозріває врожай. Через малу кількість сонячних днів цієї весни, каже, отримати значні прибутки не зможе. Потужностей вистачить здебільшого на власні потреби. Гарні заробітки на електриці переважно влітку. Якщо рахувати, що станція 30 кВт, на це посереднім даним, місяць повинна заробляти літній місяць від 5 тисяч кВт, і на даний момент чиста ціна за кВт електроенергії до 5 гривень, да, по тарифу. Олег запевняє, жодних проблем із встановленням панелей у нього не було. Інвестував майже 15 тисяч доларів, однак переконаний, за кілька років окупить витрати. Користь зеленої енергетики вже встигли оцінити і інші мешканці Маломихайлівки. Зараз 7 домогосподарств мають сонячні панелі. Обмеження для їх встановлення, кажуть фахівці, хіба що у потужності до 30 кВт – дозволяють встановлювати на землі і до 50 кВт на покрівлі житлових чи нежитлових приміщень. Більше обмежень як таких немає. Для того, щоб отримати, встановити сонячну станцію, необхідно звернутися до оператора системи розподілу з заявою про видачу технічних умов на збільшення потужності або на приєднання нової ділянки. Одна станція потужністю 30 кВт, кажуть фахівці, виробляє в середньому де 6 тисяч кВт енергії на місяць. 6 тисяч кВт, якщо це з однієї станції, то це можливо опалювати десь у опалювальний період два будинки площею десь близько 100 квадратних метрів. У Покровському районі області вже зараз бажають встановити сонячні панелі ще 12 домогосподарств. Є й одна потужна приватна станція. Вона генерує майже 1 мегаватт енергії. Таким чином, 10% від усіх енергоресурсів, що використовує район, зараз зелені. Це позначається на бюджеті громади. Ми маємо можливість використовувати ці кошти для потреби громади. Земельний податок під розміщення сонячних батарей. Продавати вироблену сонячну енергію енергопостачальним компаніям вдається здебільшого влітку, коли кількість сонячних днів найбільша. Однак це Олега Солопа не розчаровує. Чоловік каже, його приваблює в першу чергу енергонезалежність. Переконаний, зробив інвестицію у майбутнє. Так само, схоже, думають і інші власники сонячних панелей. Їхня кількість в області цього року збільшилася на 7%. Зараз сонячну енергію генерують та споживають 4,5 тисячі домогосподарств Дніпропетровщини. За даними енергопостачальних компаній, вже у поточному році їм вдалося заробити понад 67 мільйонів гривень. Оксана Корнєва, Роман Івашинов, Опен'юз, телеканал «Відкритий».